الله يلعن امك يا شيخ يا الفاشل. قلت بير ما ما استاس ما ادري بيتر ما ادري بيتر ما ادري مري مري نو عم نو Долбоёб, куда ты смотришь, блядь? Уже светофор снёс, уже всё. Всё нахуй. Ёб твою мать, блядь. Блять, про что я говорю? Подожди, перед железнодорожним мостом це цей, що новий, ось построїли його, так? Я хуєю, блядь. Живий чи ні, блядь?